наша команда підтримує цей важливий законопроект, адже це антиконтрабандний законопроект, і його треба обов'язково приймати. Через відсутність оцієї єдиної системи обліку транзиту, єдиної інформаційної технологічної системи, відбувається те, що ми сьогодні бачимо на митниці. З України, навіть не зважаючи на мораторій на експорт лісу-кругляка, під виглядом дров вивозиться ліс-кругляк. Тобто з України вивозять нібито дрова, а в Європу по європейській митниці ми бачимо, що вже заїжджає український ліс-кругляк. І ця ганебна афера і махінація є надзвичайно масштабною. Це сотні тисяч українського лісу, які всупереч закону вивозяться за кордон під виглядом дров. Так от після прийняття цього закону це буде технологічно унеможливлено. Більш того, подолання контрабанди має стати одним з головних завдань державної економічної політики, тому що контрабанда – це вкрадені робочі місця українців, контрабанда – це знищені українські виробництва, які не можуть конкурувати з іноземними виробниками, які завозять товари в Україну без сплати належних мит і податків. Контрабанда – це вкрадені кошти з української медицини, з української освіти, з кишені кожного українця. Тому треба робити все для того, щоб перекрити ці ганебні контрабандні канали. І не лише підвищувати відповідальність за контрабанду, в тому числі і лісу-кругляка, як це ми з вами зробили, а треба унеможливлювати технологічно можливості цих ганебних зловживань. Тому Радикальна партія Олега Ляшка підтримує цей законопроект, і ми закликаємо парламент прийняти позитивне рішення. Дякую.